Вітання усім нашим гостям, всім, хто нас слухає онлайн. Сьогодні починаємо день із брифінгу про те, куди ж і на що діваються бюджетні кошти областей на охорону здоров'я, як їх розподіляють, на які конкретно задачі. І в нас в гостях сьогодні Тимофій Бадіков, Отто Стоїка та Віктор Ляшко. Панове, прошу до слова. Всім спасибо, хто прийшов. Спасибо кризовому центру за место, предоставленное для конференции. Мы собрались здесь сегодня в честь Дня здоровья, который будет завтра. Он отмечается во всем мире и под эгидой Всесоюзной организации охраны здоровья 7 апреля. Так как мы все понимаем, что сейчас и медреформа идет, и очень много разных изменений, то наша организация не прошла стороной и сделала такое исследование, которое охватило все области, те, где есть эти бюджеты, да, в открытом доступе, либо они нам ответили на наши запросы. Мы проанализировали 22 области, не анализировали Крым, Донецкую область и Луганскую область, так как, в принципе, у них очень там самая последняя информация там 2014 года, и, к сожалению, ее запросить там достаточно сложно. Если смотреть на индекс, то есть тут индекс здоровья Wear to the Board, где Украина оказалась на 78-м месте из 80 стран. По сути, этот индекс проводился в 2013 году и анализировал, каким будет система здравоохранения через 30 лет, 30-летнему населению, как я правильно понимаю. И там, к сожалению, Украина достаточно на плохой позиции находится. И поэтому наша организация специально сделала рейтинг регионов для того, чтобы показать каждому жителю той области и дать им такой стимул, стимул повлиять и все-таки расширить бюджет на систему здравоохранения. Если мы посмотрим на слайды, перейдем на следующий слайд и посмотрим на вот эту карту, то самым синим это то, где больше области, на которые больше всего выделяются бюджеты на охрану здоровья. Мы видим, что у нас есть самые темные области в хорошем смысле, это Днепропетровская и Львовская область. И я более детально сейчас озвучу, не буду все озвучивать областя, на каком каждый рейтинг, но озвучу топ областей, которые по вытратам на охрану здоровья. Это Днепропетровская область, Львовская область, Одесская область, Харьковская область и Запорожская. То есть это самые большие бюджеты, которые выделяются на охрану здоровья в этих областях. Это и медицинская субвенция, это и освитная субвенция, которая выделяется на переквалификацию, на обучение врачей, это дотации на покупку медицинского оборудования, это дотация на відшкодування лікарських засобів, це дотація на приобретення медицинського обладнання. Ну і, в принципі, все от в цих бюджетах, це різні роди програми, які є в тих чи інших областях. Це може бути і постройка нових зданий, нових каких-то ремонтних робіт. Ну, в общем, все, що ми знайшли за місяць роботи цього дослідження, воно і вийшло в ці бюджети. Якщо ми підемо далі, то от таким образом є наш рейтинг, где есть общий рейтинг, общие затраты на вообще бюджет области на 2018 год. И желтеньким отмечена как раз сумма на охрану здоровья. Каким образом мы по сути увидим дальше на слайдах конкретного по каждой конкретной области? Мы увидим, например, Винницкая область, вот цифра 9, то есть это на 9 месте. Сумма, которая в общем выделена на медицинскую, на охрану здоровья, в процентном эквиваленте сколько это
процентов из общего бюджета выделяется на охрану здоровья, сколько, какая сумма и в перерасчете на одного человека, под, ну, исходя из данных Дерстату последних, самых свежих. И, в принципе, ну, но в расширенной версии это и количество медицинских работников, это и ну, много-много разных, разной информации. И если мы видим, ну, например, листаем, это у нас по алфавиту идет этот рейтинг, ну, точнее, не рейтинг, а это презентация, то мы видим, что, в принципе, разнятся проценты иногда существенно, да, и поэтому, когда любой человек, пациент приходит и знает, что есть там топ с другого конца, да, и он может показывать примеры даже соседних областей, где картинка совершенно другая, и действительно, ну, денег на охрану здоровья выделяется намного больше. И он может посмотреть, какое население, ну, в соседней стране. И это, я считаю, что это один из инструментов, вот так вот, использовать эту информацию для того, чтобы добиться повышения этой зарплаты, это денег на ремонты нового оборудования и добиваться своего права на здоровье. Эта вся презентация будет отправлена всем журналистам на почту, и вы можете задать, у нас есть социолог в нашей организации, который может ответить на более детальную информацию. И сейчас я хотел бы передать микрофон Виктору Ляшку, который недавно был очень таким ярым активистом, а сейчас является чиновником, но от прийшов як самий не чиновник. Так, дякуємо вам. Забула представити спікерів, тому нагадаю, що це був Тимофій Бадіков, заступник голови громадської ради при Міністерстві охорони здоров'я і голова правління громадської організації «Платформа здоров'я». І зараз буде говорити Віктор Ляшко. Він є заступником генерального директора державної установи «Центр громадського здоров'я» при МОЗ України. Прошу до слова. Всіх вітаю. Дякую за можливість сьогодні з вами поспілкуватись. Я неспроста одягнув таку футболочку, де написано «Активуй здоров'я». Раніше в дні, які в дні, які були присвячені Всесвітньому дню здоров'я, ми частенько говорили, звертаючись до вас, про те, що переставайте використовувати, вживати і тому подібне, користуватися шкідливими звичками. Переходьте, активуйте здоров'я, кидайте курити, не вживайте спиртні напої, робіть фізичні вправи, рухайтесь і не їжте шкідливих харчових продуктів. Я й продовжую і це й зараз говорити, особливо на фоні того, що нещодавно Державна служба статистики оприлюднила цифри про те, куди українці найбільше витрачають коштів, своїх власних коштів. І шкідливі звички, такі як тютюн і алкоголь, знаходяться в п'ятірці лідерів. Величезні суми коштів, більше мільярда гривень, ми викидаємо саме на шкідливі звички, які негативно впливають на стан здоров'я. Тому я, звертаючись до вас всіх, закликаю – активуйте здоров'я. Здоров'я досить легко втратити і досить важко повернути. Оскільки цей День здоров'я присвячений все ж таки темі всезагального охоплення медичними послугами, медичної системи охорони здоров'я, я хочу повернутися до тих заходів, які наразі вже здійснені нашим урядом, Міністерством охорони здоров'я і Центром громадського здоров'я. Це такі ключові профілактичні речі, без системи охорони здоров'я, яких людина не може досягнути. Перше, це така річ – це імунопрофілактика. Ми всі знаємо, що найкращий, найдієвіший спосіб захисту від інфекційних хвороб – це проведення планових профілактичних щеплень. Зараз уряд зробив безпрецедентне в нашій історії рішення. Він дозволив Міністерству охорони здоров'я перейти на трирічне планування потреби в засобах імунопрофілактики і провести таке ж саме бюджетування на 3 роки вперед. Це дозволить забезпечити наявність імунобіологічних препаратів в кожному кабінеті щеплення і тим самим наблизити можливість провести щеплення до людини в будь-який час, в будь-якому місці, в якому хоче людина. Тобто ми цим заходом наближаємо
можливість отримання цієї медичної послуги до людини. Головне – бажання. Другі критичні такі речі, які завжди суттєво впливають на систему громадського здоров'я, це є хворі на туберкульоз. Туберкульоз – це така хвороба, що найкращим заходом її профілактики є лікування джерела, тобто хворого на туберкульоз. Урядом нашої країни прийнято рішення про затвердження концепції загальнодержавної цільової програми профілактики туберкульозу на 2018-2022 роки. Зараз завдяки закупівлям через міжнародні організації Україна забезпечена на 100% ліками, які дозволяють лікувати протитуберкульозні препарати. В цьому році вперше в номенклатуру закупівель коштів за ліків за державний бюджет включені новітні препарати для лікування туберкульозу, які дозволять виліковувати хіміорезистентний туберкульоз, який до цього часу в Україні не лікувався. Паралельно з цим запускається реформа системи охорони здоров'я, яка дозволить хворим на туберкульоз отримувати лікування уже в сімейного лікаря, а не переходити на довготривале, більше 6 місяців, лікування в стаціонарах, коли людина була відірвана від сім'ї, від роботи, і це негативно впливало на її стан. Наступним ключовим таким питанням, яке суттєво впливає на систему охорони здоров'я і саме на систему громадського здоров'я, це є хворі на ВІЛ-інфекцію, які потребують пожиттєвого лікування. В цьому році Україна поставила і вже наразі навіть є можливість забезпечити досягнення цілей, які задекларовані Організацією Об'єднаних Націй, а саме 90 людей, які живуть з ВІЛ, повинні знати про свій статус, 90% людей, які знають про свій статус, повинні отримувати лікування, і 90% людей, які отримують лікування, повинні мати відповідь на це лікування, тобто лікування повинно бути ефективне. Кількість препаратів для терапії, для лікування ВІЛ, антиретровірусної терапії, на сьогодні достатньо для того, щоб ми вже впродовж 2018 року досягли цих 90%. 90% людей, які знатимуть про свій статус ВІЛ, можуть отримати лікування. Це все ті сфери, які значно впливають на систему громадського здоров'я. Якщо ми подолаємо інфекційні хвороби, які керуються імунопрофілактикою, поліоміеліт, кір, краснуха, паротит, дифтерія, шляхом приходу до кабінетів щеплення і проведення профілактичних щеплень. Якщо ми подолаємо туберкульоз шляхом виліковування всіх носіїв цього збудника, а також якщо ми забезпечимо всіх 100% лікуванням тих людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією, в нашій країні з'явиться якомога більше ресурсів, завдяки гарним профілактичним заходам, яких можна перенаправити на інші речі, на саме на надання медичної допомоги тим, хто цього потребує. Тому в цей день, який називається День здоров'я з темою все загальне охоплення послугами системи охорони здоров'я, я закликаю до всіх, в першу чергу, прийти до свого сімейного лікаря і проконсультуватись, що треба зробити дитині по календарю щеплення, і вам, як дорослому, також треба зробити дифтерія, правець кожні 10 років, і в першу чергу зробити це щеплення. В другу чергу переглянути своє меню, в третю чергу забути про ці шкідливі звички, які називаються куріння і алкоголь, і в четверту чергу давайте трошки більше рухатись. Рух – це здоров'я. Дякую всім за увагу. Дякую вам. Зараз передаємо слово Отто Стоїці. Він є головним лікарем Київського міського центру здоров'я, експертом з громадського здоров'я Всесвітньої організації охорони здоров'я. Прошу. Добрий день, да, шановні журналісти. Ну, я сьогодні активував теж своє здоров'я, трошки був на свіжому повітрі зранку, побігав. Вважаю, що вчора мене питали журналісти, як активувати здоров'я. Я кажу, треба таку, знаєте, для себе винайти, ну, морквинку, можна сказати. От, наприклад, ви любите зранку, якщо пити каву, там, чи, не знаю, какао з молоком, да? Значить, ви скажіть собі, що я побігаю, і потім я зможу його з задоволенням випити, тобто після, да, бігу, тобто щоб закріпити цю звичку, зробити її звичкою і приємною звичкою, і очікувати від цього і покращення здоров'я, але і тимчасову винагороду. Хотів би
продовжуючи нашу тему сьогоднішню, наголосити на тому, що зараз в нас у кожного є гарний привід це покращити свій спосіб життя, взаємодіючи і знаходячись в пошуку лікаря. Да? Наше міністерство зараз закликає і скрізь на місцях лікарі підписують з вами декларації з нами. І це привід не просто підписати декларацію, да? А привід знайти свого лікаря, з яким ви будете, чи вже почали, чи продовжуєте консультуватися. В тому числі з приводу здоров'я і своїх факторів ризику. І здорових звичок. Я постійно це підкреслюю своїм колегам і хотів би наголосити, що от рекомендації такі, як кинути курити, вживати більше овочів, це від лікаря звучить, я як терапевт за базовою освітою скажу, що це не просто порада, це медичне призначення. Я закликаю завжди своїх колег і пацієнтів, ті, хто консультується у лікарів, щоб вони так це і сприймали, що це медичне призначення. От, наприклад, коли в виписці стаціонару пише лікар, що вам рекомендовано приймати такі-то ліки, дієту там, і кинути курити, це вже привід задуматись самому пацієнту, це привід лікарю сімейному все ж таки запитати по цій виписці у свого пацієнта, так ви кинули курити, чи ви плануєте кинути курити, я вам можу в цьому допомогти. Тобто це такі базові з одного боку речі, з іншого вони дієві. Вони допомагають створити підґрунтя, атмосферу, що здорові звички, вони легше вибір дають, легше обрати здоров'я. І тому ми от наголошуємо на тому, що використовуйте цей привід зараз такої приписної кампанії, як сказати, да, тим, що приходити зараз в лікувальні заклади, щоб проконсультуватися, якщо навіть у вас нема проблем зі здоров'ям, не просто підписати декларацію, запитати лікаря, як він відноситься до вакцинації, да? Що він радить робити вашій сім'ї, вам особисто, який повинен бути у вас артеріальний тиск. Да? Якщо ви знаєте, який він, ви поміряєте у лікаря цей артеріальний тиск і продовжуєте міряти вдома. Якщо у вас нема тонометру, то запитайте його у своїх родичів, у своїх старших родичів. І іноді хоча б міряти, щоб ви знали показники. Тому що, на жаль, 90% тих людей, які потрапляють в відділення інтенсивної терапії кардіологічні, вони перший раз стикаються з лікарем. Оце от моя колега з Олександрівської лікарні от нещодавно розмістила пост на Фейсбуці і про це говорила в інтерв'ю. Тобто люди не звертаються і порівняти витрати і фізичні, і матеріальні, і держави, і родини цих людей, які потрапляють в інтенсивну терапію, ну просто непорівняльні з тим, що людина могла би раніше зробити кардіограму, зробити моніторинг свого артеріального тиску і уникнути таких серйозних наслідків. Також ми говоримо з вами про там такі прості речі, як об'єм талії, наприклад. Да? У мене навіть тут от сантиметр такий, який розфарбований, які повинні бути об'єми. Для середньої людини вони не дуже різняться від зросту середнього, але вони дуже різняться по об'єму, якщо перевищує абдомінальний жир, так званий, це вже фактор ризику. І це ми навчаємо медсестер і лікарів цим користуватися, щоб вони не соромились, це не є, скажімо, так, якась чия-то забаганка. Це, знову ж таки, от в рамках такої методичної допомоги Всесвітньої організації охорони здоров'я, розроблені нашими експертами вже на базі наших лікувальних закладів тренінгової активності для первинної ланки. І лікарі цим користуються, і медсестри цим користуються. І ми закликаємо це робити теж в домашніх умовах, да, знати об'єм своєї талії. Також важливо це знати ризики. От порівняння, наприклад, людина, яка курить,
курить і в якій, наприклад, підвищений холестерин, вона може бути, скажімо, в такому ж факторі ризику померти від серцево-судинного захворювання, як людина на 20 років її старша. Розумієте? Тобто, наскільки це дуже вагомі речі, це науково доведені речі, і лікарі знають, ми теж з ними розбираємо ці таблиці, які показують оцей ризик померти найближчі 10 років передчасно від хвороб серцево-судинної системи. Тобто, я закликаю до того, щоб ми з вами брали відповідальність за здоров'я на себе, вникали в ці речі, да, коли ми щось купуємо, ми навіть вникаємо, да, властивості товара, там, того ж смартфону, які в нього якості, щоб ми вникали в це. І те, що нам тоді не зрозуміло, запитували в нашого експерта сімейного, у нашого сімейного лікаря. І це допоможе і лікарю, ну, безумовно, в першу чергу нам, да, допоможе, тому що витрати, от як казав Віктор, на охорону здоров'я, якщо ми порахуємо ще витрати не тільки ті бюджетні, а витрати, які платять пацієнти в аптеках, да, купуючи препарати, допомагаючи і рятуючи життя своє або своїх рідних, то тоді ми з вами побачимо, що треба реструктуризацію зробити, да, бюджету сімейного, більше витрачати на якісні продукти, більше витрачати на обладнання яке спортивне, да, більше витрачати просто часу елементарно на те, щоб більше активно провести спосіб життя свій. Тому сьогодні ми про це ще раз нагадуємо, ми про це постійно, як сказати, з різних сторін, я думаю, будемо ще говорити, тому що це те, що і буде спонукати, ну, ще механізми будуть навіть і при надання допомоги, механізми такі, щоб спонукали людей більше дбати про своє здоров'я. Дякую. Я хотів би додати по поводу рейтингу, по поводу, ну, це план. Мы все знаем, что факт, он часто разнится, и часто деньги, которые выделяются на охрану здоровья, они выделяются в конце года. То есть у нас есть этот проект, мы будем не только анализировать выдатки на охрану здоровья областей, а и городов, и ОТГ, и различных пилотных программ национальных. И в следующем году мы проанализируем уже факт потраченных денег и тоже его презентуем, для того, чтобы, ну, журналисты и самая главная власть могла понимать, что это не просто делается для каких-то, а это постоянно контролируемый процесс. И мы надеемся, что активистов, которые будут добиваться, и пациентские организации, активисты, общественники, добиваться в своих областях увеличения затрат на здравоохранение, и когда в системе будут деньги, тогда действительно начнется система, ну, достаточно развиваться. Потому что мы все понимаем, что сейчас очень много денег в связи с реформой децентрализации остается на местах. Спасибо всем за сегодняшнюю встречу. Дякую вам. Колеги, якщо маєте запитання, прошу. Портал для пацієнтів EuroMD. У мене аж два питання, якщо ваша ласка. Перше питання, все ж таки тема у нас цьогорічна, це доступна медицина для всіх і всюди. І якщо ми говоримо про доступність, то це не в останню чергу кількість і доступність, і наявність взагалі медичних фахівців відповідної кваліфікації. Ну, не секрет, що з цим у нас певні складнощі, і враховуючи останні події, які були, і скандали у вищій освіті медичних працівників, медичних фахівців, тому є підтвердження. Тому ваша платформа «Громадське здоров'я» разом з партнерами ВОЗ, Центром громадського здоров'я, чи є плани співпраці з Міністерством охорони здоров'я з цього приводу? Тобто, як ми будемо готувати, тому що через 5-10 років у нас має бути достатня кількість фахових медичних спеціалістів, як первинної, так і вторинної ланки, щоб забезпечити доступність. Чи є плани в цьому напрямку? Це перше питання. Да, ну, спасибо за вопрос. Мы уже провели ряд встреч по Украине, как раз рассказывали в принципе, что такое реформа доступным языком. 17 апреля мы едем во Львов и будем рассказывать про роль главного врача и вообще те изменения, которые
происходит сейчас для Львовской области, потому что мы понимаем, что как раз Львовская область, там, Харьковская область, они сейчас как бы не сильно спешат, Запорожская область не сильно спешат заходить в реформу. Ну и мы надеемся, что вот наша поездка, она станет каким-то таким стимулом. В принципе, они передумают и как бы начнут все-таки решаться и повлияют главврачи на то, чтобы руководство области все-таки зашло тоже в эту реформу. Мы, так как понимаем, что министерство, в принципе, уже команда хорошая, как бы, и они там делают много хороших дел, то мы делаем больше упор все-таки на работу с регионами, потому что как раз сейчас уже министерство и все, что в Киеве было, это надо было принять эти законы, это надо, а сейчас надо их имплементировать, и как раз это работа в регионах, поэтому у нас есть такие как агенты здоровья, которые в регионах, которые как бы вот как раз и будут выбивать деньги, будут мониторить, как происходит имплементация этих законов и как заходит. Потому что, например, даже те вещи, которые министерство заявляет, что декларация должна заполняться с врачом в электронном виде только там в медицинским работникам, то мы видим там в Харькове, там в Запорожье, в разных регионах, что прямо вы должны уже заполненные прийти там и вам там ставят это. Поэтому как бы изначально мониторинг и контроль того, как оно должно быть и как намечено. Я пару слів добавлю, може таких трошки декларативних, але те, що бачу, що закономірно має відбуватися і буде. Да? Якщо первинна ланка в нас, дійсно це базова наша ланка, і лікарі, там, скажімо, такі універсальні, да, і йдуть гроші в першу чергу туди, і це суттєве підняття зарплати, то ми сподіваємося, що це буде таким декларуванням держави і запит на спеціалістів. Тобто я скажу, що навіть я починаю згадувати, що за базовою освітою я терапевт. Можливо, да. Тобто це суттєво. Ми знаємо, що там, де гроші платять спеціалістам, там і розбудова йде системи, і є можливість. Це така одна сторона. Друга сторона, що ми, як скажемо, громадськість, ми шукаємо цих лікарів і маємо цих агентів змін, да, які колеги мої, які саме готові теж допомагати в налагодженні цих лікарів активних, які дають приклад, що вони займаються з пацієнтами, що вони дуже, скажімо так, сучасно підходять до методів діагностики і лікування, і таким чином своєю роботою навіть вони заохочують молодь до того, щоб приходила в первинну ланку. Дякую. Можна я ще так кажу? Я за фантастичне майбутнє. Коли гарно працює профілактика, то лікарів взагалі не потрібно. Так? Тому ми якраз і розбудовуємо систему громадського здоров'я, за яку я можу говорити про що. Зараз ми зробили стандарт навчання за спеціальністю громадське здоров'я для магістратури. Вона повністю розроблена за європейськими принципами. Допомагали експерти з країн Євросоюз. Розробили програми для бакалаврата, тобто як аналог середнього медичного працівника, запустили в Сумському медичному університеті і в Острозькій академії. Уже набрали спеціалістів, працюють. Зробили інструмент, який повинен нам розрахувати кількість цих спеціалістів, як бакалаврів, так і магістрів, для нашої країни, враховуючи територію, враховуючи епідемічну ситуацію, враховуючи реформу системи охорони здоров'я. І найближчим часом ми покажемо стратегію розвитку кадрового потенціалу в системі громадського здоров'я, яка буде врахувати все, що відбувається в цій ситуації. Тому ми активно є драйверами цього процесу, і ми все ж таки вважаємо, що майбутнє належить профілактичній медицині. Так, дякую. Є ще питання? Ще одне. Щодо дослідження, дуже цікаве і напрямок, і те, що ви сказали, що будете продовжувати цю аналітику і по факту відслідковувати. У мене таке бачення і побажання. Кількість або сума, або відсоток витрат на медицину в кожній області, і розраховуючи на кожного жителя цієї області, це гарний показник. Але дуже важливе питання ефективності використання та, я би сказав, показники, результат за певними напрямками.
Тобто, якщо навіть гроші, кількість грошей буде збільшуватися, а результат, ну, наприклад, в порівнянні з кількістю звернень до лікаря, кількість певних захворювань, за якими звертаються люди, тобто яка ефективність використання цих коштів. От якщо вам ваші партнери допоможуть, щоб, ну, це достатньо суттєва аналітика і робота, я розумію, велика, але вона дасть певні результати бачення того, як ефективно використовують кошти і як це відображається безпосередньо на пацієнтах. Тобто якщо кількість захворювань і звернень або викликів швидкої буде збільшуватися паралельно з збільшенням фінансування, то щось не так витрачається в ті гроші. Я відповім швидко. Ми тут дуже сподіваємося на активізацію роботи Національної служби здоров'я і тісне співпрацю з Сергієм, ну, з Олегом Петренко, да, і з цією всією службою в регіонах, тому що якраз, ну, як по закону і взагалі по всім, вони становяться якраз сильним агентом. У них повинен бути і персонал відповідальний, і як, ну, нормальний страховик, він буде контролювати ці всі роботи. А ми будемо їм допомагати бути таким независимым, как тайным покупателем и сообщателем вот этих случаев, и чтобы, ну, и будем все-таки полагаться на тот орган, который может росчерком пера решить какой-то, ну, реальный вопрос, а не просто там идти на митинги и тратить на это очень много времени. Все-таки надежда, что митинги уже будут уходить в прошлое, да, а службы, которые новые создаются, центр громадского здоровья, это, ну, министерство сейчас, они там реформируются, да, это Национальная служба здоровья, это e-health, это все вот эти вещи, но я надеюсь, что они, в принципе, будут работать, а мы просто им будем правильно, быстро помогать. Я також підтримую і скажу, що одне з першочергових завдань Центру громадського здоров'я – показувати, як ефективно чи неефективно витрачаються кошти через дослідження показників здоров'я в цілому по Україні і в певному регіоні. Тому ми дуже хотіли, щоб нас підтримували також і громадські організації, і випрацьовували певні речі, які доводили до людей, які приймають рішення як на національному рівні, так і на регіональному рівні. Наведу один приклад про ефективність використання бюджетних коштів, які вже озвучила саме Центр громадського здоров'я. Минулі тижні до Дня туберкульозу ви всі чули про відміну масової флюорографії. Так от, на неї використовують мільярд гривень щороку, а її ефективність взагалі не визнана і недоказова для масових скринінгів. Тому ініціювали це питання, і зараз є наказ міністра охорони здоров'я в минулі роки про відміну використання флюорографії для масових скринінгів. Виключно після анкетування і якщо є підстави або симптоми, яких треба направляти. Це ось один із прикладів, як можна використовувати правильну оцінку про те, як кошти виділяються на які діагностичні або лікувальні, як це впливає на стан здоров'я. Якщо неефективно, треба це забороняти і використовувати ефективну доказову медицину. Дякую. Якщо можна, ще кілька запитань від мене. На цій карті я не бачу Києва як окремого. Його включали в дослідження чи не включали? Якщо включали, то яка картинка з Києвом? Не включали. Ми, ну, в принципі, підхід у нас нет избирательного. То есть один город. Мы его отдельно не анализировали, но мы, у нас следующее исследование будет как раз анализ крупных городов. Поэтому просто він як окрема адміністративна одиниця, тому ми не изучали, да. Окей, добре. І я хотіла також уточнити, які співвідношення, на які статті витрат в основному виділяються оці всі кошти, які ми бачимо в кожному регіоні. Тобто перша п'ятірка чи там перша сімірка для нашого розуміння, що там знаходиться? Ну тут я б пригласив, наверное, Іра, можна тебе, пожалуйста, нашого соціолога, Ірина, который как бы делал это. Ну, конкретно по конкретным статьям мы не просматривали. Мы просматривали программы, которые функционируют в областях и куда они направляют деньги. То есть понятное дело, что немало денег в этом году отправлено на покупку нового оборудования в конкретных областях, часть на покупку лекарств. Также выделяются деньги на обучение, на переквалификацию, это первая, вторая ступень, то есть на колледже и на библиотеке. Остальное очень сильно варьируется от области к области.
Мы должны учитывать, что эти показатели, они весьма условны, потому что это вся область в целом. У нас также есть, ну, будет же по городам и по ОТГ. В связи с децентрализацией эти показатели будут более существенны, потому что большинство людей все-таки посещают больницы в городах. Спасибо. Дякую вам за роз'яснення. Тоді, можливо, вже коли будемо бачити підсумки за результатами річного моніторингу, в результаті, чим це все закінчилось, то там якось більше деталей, на це було б цікаво подивитись. І так теж чисто як побажання, мабуть, цікаво було б подивитись кореляцію з тривалістю життя і смертністю в кожному конкретному регіоні, і от скільки грошей витрачається, як це корелює з тим, які там є проблеми, як це їх допомагає вирішувати. Дякую. Якщо є, можливо, ще запитання в залі? Запитань немає. Тоді до зустрічі через деякий час, коли вже можна буде говорити про наступні результати.